Армія Російської Федерації завдала удару по акваторії Очаківської громади. Також артилерійського обстрілу зазнала Куцурубська громада. Для нього вже є місце на кладовищі. Вдова чекає на повернення тіла чоловіка 1,5 роки. Про те, як дізналась, що його більше немає, та про пошуки – дивіться далі. Транспорт, що надмірно шумить, авто і мотофести, піротехніка – все це під забороною до кінця воєнного стану. Подробиці далі. 7 вересня о 15:12 російські війська били по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації в Телеграм. О 19:56 армія Російської Федерації здійснила артилерійський обстріл по відкритій території населених пунктів Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба 7 вересня та ніч проти 8 вересня минули без обстрілів, зазначили в районних військових адміністраціях. Олег Мовенко вперше сів на мотоцикл 18 років тому. Чоловік говорить, його транспортний засіб шумний, але помірно. Ну, в принципе, выхлопная система начинается отсюда, с коллектора. Там просто защита стоит, радиатор. И идет до конца мотоцикла. По центру стоит катализатор. Уровень высокого шума происходит после того, как мотоциклисты вырезают катализатор и укорачивают длину выхлопной системы. Просто выхлопная система смещается вот сюда, к подножке, становится короткая. Соответственно, шума становится в два раза больше. Людей, які роблять такі маніпуляції та утворюють надмірний рівень шуму, Олег Мовенко не розуміє. Але рішення міської влади також не вважає правильним, каже чоловік. Давайте все запретимо. Хорошо. Об'ясніть, як це буде робити патрульні поліцейські. От вони сугубо тебе зупинили. У них є прибор, який може зміряти децибели. Опять-таки, какой прибор, сертифицированный, какие нормы, сколько децибелов положено. Получается, как бы при желании закошмарить как бы водителя транспортного средства, как бы у них появилась еще одна возможность. Ми вирішили запитати, що з приводу рішення депутатів думають містяни. Обмежити, щоб просто наказання за то, коли вони шумно їдуть. Не просто їдуть, а ще ж так громко. Отрицательно. Тому що думаємо, що шахеди літають. Заборонити, я так думаю, заборонити. Один з ініціаторів рішення про заборону піротехніки, мото- і автофестивалів, а також руху занадто шумного транспорту – депутат Євген Павлович. Пояснює, було багато звернень до міськради від містян з відповідними проханнями. Перш за все, великі проблеми у батьків, які мають маленьких діток, які не можуть спати ні в день, ні ввечері, ні вночі. Дуже багато людей літнього віку, які так само стикаються з тими самими проблемами. І, на жаль, в Миколаєві дуже багато людей, які зараз отримали контузії, травми, ПТСР, розлади психіки. І для нас це дуже велика проблема. Окрім скарг людей, ще одна підстава для втручання влади – нормативні документи, каже Євген Павлович. З огляду на ці фактори, заборона має діяти цілодобово і до кінця воєнного стану. Є відповідна нормативно-правова база, а саме державні санітарні норми допустимих рівнів шуму, які визначають, що території, які безпосередньо прилягають до житлових будинків, на цих територіях максимальний рівень шуму може складати 55 дБ в день і вночі 35 дБ. Виконання рішення забезпечуватимуть патрульні поліцейські. Вони можуть як попереджати, вони можуть штрафувати, вони можуть вилучати транспортні засоби, вони можуть направляти їх на експертизу з метою проведення відповідної технічної експертизи і приймати відповідні рішення. Враховуючи нагальність та суспільну важливість даного питання, можу сказати, що патрульні в межах своєї компетенції будуть проводити профілактику цих правопорушень. І якщо будуть порушення чинного законодавства серед водіїв, водії будуть притягуватися до відповідальності. Завжди транспортні засоби будуть перевірятися за всіма наявними базами даних, включаючи базу Інтерполу.
Рішення Миколаївської міської ради зрозуміле і правильне з людської точки зору, але має правові недоліки, говорить юрист Юрій Барк. Зазначить, що патрульна поліція не має права зупиняти і штрафувати водіїв, у яких транспорт створює надмірний шум. Тому що шумний транспорт, як такий, не є такою підставою для зупинки, що визначено статтею 35 Закону України про Національну поліцію України. Серед підстав в такому випадку може бути лише наявність очевидних ознак, що свідчать про технічну справність транспортного засобу. Тому, якщо патрульна поліція зупинить будь-який транспортний засіб з підстави очевидних ознак технічної несправності, законом не передбачена процедура проведення подальшої перевірки його технічного стану. Заборону підтримав 31 депутат. За словами Євгена Павловича, рішення набуло чинності у день сесії, 7 вересня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв. Привіт, синок. Опять я батька тобі не привезла. Все шукаємо, шукаємо його. Ніяк не можемо знайти. Цвіточки йому теж даси, як прийде. А він каже, вже по телевізору ось кажуть, що війна почалася. Люда, я йду в воєнкомат. Я кажу, Куля, який тобі воєнкомат? Тобі скільки років? Нічого, я пригожусь. І все. Микола Резниченко став військовослужбовцем 36-ї окремої бригади морської піхоти у віці 68 років. У 70-х роках, коли проходив строкову службу, знався на великих військових автівках. А потім все життя був водієм, розповідає Людмила. Коли вони були вже там, у них же ж не було нічого. І це ж всі знають, що нічого не було. І хлопці прибіжали, і вже два дні ходять, і не можуть завести КамАЗа. Десь там знайшли в кар'єрі. А він почув і говорить, хлопця, що ви заводите? А вони кажуть, КамАЗа. А він говорить, я КамАЗіст. І вони поїхали за 15 минут. Микола Резниченко на Донеччині керував різним транспортом. Іноді довго не телефонував, говорить Людмила. Розповідав родині, як на початку Великої війни евакуювали дітей з дитсадка у Хлібодарівці. Приїжджаємо, каже, дивлю, дитячий садик. Із дитячого садика виводять дітей. Каже, як подивився, у того тут щось на щеки, тут, говорить, самий менший ребенок був в 3 роки. Він нам розказував, він плакав. І каже, загрузили їх, я їх вивіз у Запорізьку область. Він нам 2 дні не дзвонив. Вивіз та й вивіз, приїхав на другий день. До хлопців приходить. Хлопці, привіт, все нормально. Я приїхав, а вони, каже, сидять, отак на мене дивляться, і ніхто нічого не каже. Не здрасте мені, не кажуть, нічого. А він каже, дивлюся на них отак, що ж такое? І каже, я замір отак став. Думаю, ну що ж такое? І Юра йому говорить, а ти сюди не зря приїхав. Каже, ти стільки дітей спас, ми тебе не чекали. Каже, пройшло 15 минут. Ну, 30 минут не пройшло, кинули бомбу эту полтонную, і садика нету. 8 березня Микола двічі зателефонував родині. Людмила говорить, того дня у неї було погане передчуття. Все, ми поговорили, цілую, обнімаю. Ілюша, я тебе цілую, дідусь тебе любить, жди мене. Саша, синок, ти тепер вмісто батька. Дивися, відповідаєш за нею. Це таке мені сказав, я говорю, ну що ти? 8 марта, і це таке заключення нам ділиш. Наступного дня побратим Миколи зателефонував Людмилі та повідомив, чоловік загинув від 2 куль снайпера. І він каже, Коля загинув. Вони були в началі села, а ми, каже, всі були далі. І вони нам дали знати. Оце Коля, він почав відбиватися. А що відбиватися? Йдуть танки, танк, БТР. І ще там якесь, і піхота йде, і, ну, пацани ж біжать. А Коля відбивається. І що відбиватися? Він цілу обойму, сказали мені, ну, вистрілив, перезарядив, і вторую почав, і йому снайпер його зняв. Тому що 2 пулі у нього в лобі. Він так і загинув. Нічого в неї ніколи не боліло. Командир роти повідомив Людмилі, що тіло чоловіка вивезли у Покровськ. Втім, згодом з'ясувалось, тіло так і залишилось в Іванівці на Донеччині. Нині населений пункт окупований.
Довідку про смерть вдова отримала 31 березня 23-го року, через рік після загибелі Миколи. Ось о, Донецька область, ось о, Донецька, всі карти у мене тут, ось о. І я сідаю і дивлюся, де наші хлопці пройшли, от, і Івановка, ось о. Вам, щоб видно було, ось о, Донецьк, ось о, Волноваха, бачите, ось о. І отут Івановка є. Після деокупації Іванівки Людмила із сином планують особисто поїхати на місце, де загинув Микола Резниченко. Поховають його на одному із миколаївських кладовищ біля старшого сина Петра. Це саме головне, що треба зробити. Всіх привезти додому. Всіх. Поховати їх як. І так уже півтора года не знаємо, чи поховали там, чи так. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Так, зараз обробляємо бджіл від кліща, готуємо їх до зими. Вони від кліща вароа. Вони на ефірних маслах зроблені, і запах оцих ефірних масел відганяє кліща від бджоли. Бджолярка Юрія Петренко говорить, що крім кліщів та інших шкідників і хвороб, небезпеку бджолам можуть становити і інші бджоли. Якщо сильна сім'я чує слабку сім'ю на пасіки, ну, як вулики старі, там, десь щілина, десь сітка вулик, вона може розбити цю сім'ю. Розбити, винести оттуда мед, сім'ю повністю вбити. То не допускаємо такого. Юлія каже, що зараз у неї 50 бджолосімей, то повномасштабного російського вторгнення було вдвічі більше. Займається бджільництвом з 2018 року. Ніхто з рідних та близьких раніше цією справою не цікавився. Всі в сім'ї обрадувались були, казали, о, тепер ми будемо їсти свій мед. Ну, хоч би хто їв, ніхто не хоче їсти мед. Живе бджолярка у селі Біла Криниця Баштанського району, поблизу із адміністративним кордоном Херсонської області. 2022 року село було у зоні бойових дій. Юлія говорить, що виїхали звідси із чоловіком 11 березня. Рівно через 8 місяців, 11 листопада, повернулися. Залишилось було 10 бджолородин. Все було розбите, згорівше. Одні ці желізні з кришок вулики повиставалися, листи були, згорівші були. Вулики розбиті були, рамки валялися повсюду. Сотохранилище розбите. Ну так. Потрошку відновлюємо. Бджолярка говорить, що є багато можливостей отримати грантову допомогу на відновлення, але це доступно лише фермерам чи приватним підприємцям. Вона не має такого статусу. Є волонтерська допомога, допомога на бджолинах крильцях. Її очолює Васильківська Тетяна Юрівна в аграрному секторі у Києві. Ну, я подала була заявку рік тому, і десь тижня два назад я отримала 6 мішків цукру, 55 кілограм канді. Канді – це зимовий корм для бджіл. І ветпрепарати. Юлія каже, що за сезон можна отримати до 50 кілограмів меду з кожної бджоли сім'ї, тобто з кожного вулика. Але цього року на місцевих полях не сіяли ріпак. Під час цвітіння акації пішли дощі. Лише соняшник дав достатню пилку. Зрештою, отримали близько 25 кілограмів з сім'ї. Говорить, що і так непогано, бо цього року планували хоча б відновити пасіку. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.